звати Малі Кірина. Я навчаюся у 18-й школі 11-го Б-класу. Я люблю шити, вишивати, приймаю участь у різних конкурсах, олімпіадах. В цьому мені допомагає мій вчитель трудового навчання. Тому в майбутньому я хочу поступити у педагогічний університет, щоб отримати вміння і знання і передати їх іншим. Бо майбутнє – це я.